В ефірі телеканалу «Сігма» прогноз погоди. В студії Валерія Миронова. Вітаю вас! Зараз поговоримо про погодні умови, які чекають нас у суботу. Тож, 4 вересня сонячна та малохмарна погода спостерігатиметься лише на заході та півдні. Нарешті території прогнозують короткочасні дощі. Денна температура по країні коливатиметься від 16 до 23 градусів тепла. Нічні показники сягатимуть від 7 до 14 градусів вище нуля. І про погоду детальніше. Вранці небо у Києві буде хмарним, до обіду, ймовірно, пройде дощ. Та вже з другої половини дня жителі міста відчують сонячні прояснення. Температура в день плюс 12, плюс 16. Нічні показники спадуть до плюс 8. У Донецьку чистий ранковий небосхил, після обіду вкриють хмари. Та, ймовірно, пройде дощ. Тож у нагоді стане парасолька. В день плюс 15, плюс 18. Вночі температура спаде до плюс 7. Жителів Новоазовська чекає сонячний та спекотний день. Небосхил буде чистим до вечора. Денні показники від 19 до 22 градусів тепла. Вночі плюс 14. У Бердянську цього дня також передбачена сонячна погода впродовж дня. Показники в світлий час від 17 до 20 градусів тепла. Вночі плюс 13. У Мангуші в суботу зранку небо буде ясним. В обідні години небосхил подекуди прикрасять хмари. Вдень температура повітря від 18 до 22 градусів тепла. Нічна температура плюс 14. У селищі Нікольське вранці буде прохолодно, плюс 13. Безхмарне чисте небо триматиметься до другої половини дня. Та вже по обіді небо вкриє малохмарність. Температура в світлий час сягне до 23 градусів тепла. Вночі показники спадуть до 11 градусів вище нуля. І про погоду у нашому місті. В Маріуполі ранок розпочнеться з прохолоди, плюс 12 та ясного неба. Така чудова сонячна метеокартина розташує до прогулянок та подорожей за місто. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від 18 до 22 градусів тепла. Нічні показники максимально сягнуть 15 градусів вище нуля. Атмосферний тиск 758 міліметрів, вітер західний 4,8 метрів на секунду. Такий гарний прогноз погоди обіцяють нам синоптики на 4 вересня. А щоб завжди бути у курсі найактуальніших погодних новин, залишайтеся з нами. В студії була Валерія Миронова, чекатиму вас на телеканалі «Сігма».